Виділити 8 мільйонів гривень на ремонт Старокостянтинівського аграрно-промислового ліцею просили у хмельницьких обласних депутатів. У закладі навчається майже 400 вихованців, розповів Суспільному обласний обранець Сергій Слюсарчук. Саме він у своєму депутатському запиті під час сьогоднішнього 20-го пленарного засідання просив надати кошти ліцею. Багато років не проводився капітальний ремонт, вкрай необхідно проремонтувати дах самого ліцею. У 24-му році внаслідок прильоту ворожого шахеда було дещо пошкоджено як приміщення майстерень самого ліцею, так і віконні рами, так і будівлі криш, яка також вплинула на сьогоднішній стан ліцею. Прийнято рішення фахівцями, була проведена консультація з рядом будівельників, прийнято рішення робити капітальний ремонт будівлі як самого ліцею, так і майстерень, де діти безпосередньо проходять навчання і навчаються будівничним професіям. Для ремонту будівлі попереднього розрахунку необхідно майже 10 мільйонів гривень. Але в зв'язку з тим, що ліцей має власні надходження і десь сам може дофінансувати десь близько 2 мільйонів гривень. Відповідний запит підтримали депутати Хмельницької обласної ради. За проголосувало 52. Нагадаю, сьогодні відбулась чергова сесія Хмельницької обласної ради. На пленарному засіданні депутати розглянули 16 питань порядку денного, серед яких було й два звернення до Верховної Ради та Кабінету міністрів. Перше – щодо неприпустимості підвищення акцизів на пальне. Його обласні депутати не підтримали. За проголосувало 25 присутніх. Друге звернення, яке також не підтримали – це вирішення питань захисту енергетичної інфраструктури. За проголосувало лише 17 обласних депутатів.